тут ряд факторів. В першу чергу, це якісна нова зброя і обладнання, яке ми маємо отримати від партнерів. Тому що ця війна показала цікавий феномен. Багато аналітиків перед цією війною говорили, що артилерія не буде мати такого значення, як вона мала раніше. А от уже авіація, безпілотні різні системи, вони займуть, і це вже буде додаткове. Ця війна показала, що ні. Що при такій інтенсивності конфлікту артилерія – ключовий фактор перемоги. Тому чим в тебе більш дальня, потужна і точна артилерія і ракетні системи, тим в тебе більше шансів зруйнувати оборону противника ще до того, як ти почнеш її атакувальні дії, тобто командні пункти його накрити його скупчення великого особового складу і техніки, накрити артилерією, ракетними військами його склади, паливно-мастильні, артилерійські, логістику, тим самим десь і зламавши його волю до активної оборони. Після цього наступне – це те, що чому президент наш багато так приділяв уваги і тій танковій коаліції, і міністр оборони, і інші військові елементи нашого військово-політичного керівництва. Це те, що якраз новітні, модерні танки, більш захищені, більш точні, з більш кращою системою наведення, розвідки – це дуже потужний елемент якраз наступальних дій. Якщо по звільненню нашої землі, це танки типу «Леопард», «Челленджер», «Абрамс» – це належне. І третє, звичайно ж, це навченість і мотивованість особового складу. У нас зараз багато особового складу проходить навчання, в тому числі в країнах-партнерах, по вивченню якраз новітньої техніки, вивчення нової тактики ведення бойових дій. І от ці компоненти, тобто системи ураження потужні, системи штурмові, атакувальні, типу танки, БМП, типу Бредлі, які нам теж партнери обіцяють, і деякі інші, там, страйкер, бойові машини, інші. І плюс навченість, мотивованість, тому що всі бачили злочини росіян, всі бачили, що буде, якщо не доведеться до них. Мотивованість також у нас присутня. От всі ці компоненти, коли будуть зібрані, це буде той складуться всі ті пазли для того, щоб ми могли проводити наступальні позиції. Ну, і, звичайно ж, скажімо, кваліфікація, підготовленість командувачів і штабів. Тому що теж показували в нас, що у нас це є. Тому що задум операції, її всі етапи правильно продумані, це теж важливий елемент.